Понеділок, 1 листопада, 18:15, саме тепер в українській столиці. Ми вже знаємо, що в уряді розпочався не інакше, як портфели ПАТ, обставини відставок різні, як і найближче майбутнє найперших кандидатів на вихід. Трудотерапія, як метод перевиховання хакера до Мінцифри на волонтерських засадах. На роботу взяли молодого і талановитого, що раніше не притягувався, але майстерно підробив застосунок Дія. Та запальний танець чотирилапих роботів, що заходилися перетанцювати легендарного Міка Джаггера. Але це ще не все, про що варто дізнатися саме сьогодні. Мчати понад 50 від сьогодні не варто, вийде дорого. Ще до заміни шин на зимові правила дорожнього руху по всій країні перевели на піврічний холодний стандарт. Битва несамовита за можливість вколотися. Сварилися, нецензурно лаялися та навіть билися. Українці штурмують пункти вакцинації від коронавірусу. Але направду геть усі дискусії навколо вакцинації закінчені. У Мінохорони здоров'я твердять, склали точний перелік причин, за яких не можна вакцинуватися. І перелік той вже якщо такі скоро... абсолютні протипоказання є, їх встановлює лікар. Ті, у яких когда-то на різні вакцини була реакція. Ми їх всіх зібрали зараз. Від роботи невакцинованих не відсторонятимуть, але ж за підробки, твердять чиновники, каратимуть без жалю. Ми сподіваємося, що в найближчий час, можливо, будуть вже і електронні рішення, завдяки яким ця процедура буде більш швидшою і більш безпечною з точки зору фальсифікацій. Я вітаю вас. Це спецкорми, тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Понад десяток ворожих обстрілів відбулося на фронті упродовж минулої доби. Один український військовий зазнав бойового травмування. Медики запевняють, нині життєвої загрози немає, він у задовільному стані у шпиталі. Російські найманці гатили з важких мінометів неподалік Золотого-4 на Луганщині, у бік Новолуганського. Цілили з протитанкових ракетних комплексів і вже сьогодні там же лунали черги стрілецького озброєння та вибухи протитанкових гранат. Неподалік Мар'їнки по наших оборонцях московити стріляли з мінометів 82-го калібру. Смертельна аварія на Кіровоградщині сталася. Там зіткнулися вантажівка та легковик. Четверо людей, серед яких і троє підлітків, загинули на місці. Машини рухались у зустрічному напрямку, як раптом легковик виїхав просто лобом у лоб. Таке твердять самовидці. Водій вантажівки запевняє, намагався уникнути зіткнення, але не встиг. У легковику їхав 46-річний тренер, який віз зі змагань трьох вихованців. Їм було 12, 14 та 16 років. В тому ж легковику попереду їхав і батько одного з юних спортсменів. В поліції призначили низку експертиз. Аварія сталася на щойно відремонтованій трасі без ям та вибоїн. І хоча була ніч, видимість на автошляху, твердять ті таки самовидці, була цілком нормальна. Водій автомобіля Kia Sportage, 46 років, допустив виїзд на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем Renault Magnum. З Кіровограда вони їхали, вилізли на зустрічну полосу на мою, а перед ними йшла машина ще по своїй полосі. Я дождався, поки ця машина пройде, і пытался від нього уйти на його полосу. Але в останній момент з обочини вирвав і влетів у мене. Дві третини України вже у червоній зоні карантину. Загалом 15 регіонів і 7 почервоніли саме на цих вихідних. За попередню добу в країні зафіксовано 14 тисяч майже випадків нових інфікувань коронавірусом. 298 людей від ускладнень ковіду померли. Показники нижчі, ніж наприкінці минулого тижня, але ж і цифри зазвичай після вихідних завжди трохи менші. У червоній зоні карантину працюватимуть тільки ті дитячі садки, де 100% персоналу щеплені. Школярі навчатимуться дистанційно, у тому числі і молодша школа. Працювати і відвідувати заклади харчування, готелі, спортзали та ТРЦ зможуть лише ті, хто має сертифікат про щеплення або ж негативний ПЛР-тест.
Чорне море під прикриттям наших американських партнерів. Слідом за есмінцем USS Porter, оснащеним крилатими ракетами «Томагавк» та системою протиракетної оборони «Іджіс», до Чорного моря зайшов ще один бойовий корабель. Флагман 6-го флоту США «Маунт Вітні». У Чорному морі він виконуватиме завдання спільно з партнерами по НАТО заради безпеки і стабільності у регіоні. «Маунт Вітні» може одночасно і приймати, і передавати величезні обсяги інформації у будь-яку точку планети через свої надзахищені канали зв'язку, тож командування флоту миттєво отримує будь-яку розвідувальну інформацію. І хоч навчання у Чорному морі мають на меті продемонструвати бажання НАТО підтримувати свободу судноплавства в міжнародних водах для всіх країн, Кремль уже напружився і побачив у тому загрозу та створив навколо окупованого Криму та біля узбережжя від Анапи до Сочі так званий захисний бар'єр з перекритих зон. Але тут можна, направду, тільки з посмішкою перефразувати пропагандистський слоган «Не смішіть американських томагавків», адже долетіти у разі потреби навіть до Москви корабельні ракети здатні навіть після стартів споза меж Чорного моря. Скупчення московицького війська на українському кордоні спостерігають експерти останнім часом. Поважне американське видання «Вашингтон Пост», навіть посилаючись на власні джерела, розгледіло шалену просто кількість російської наступальної зброї у безпосередній близькості від міждержавної межі. Аналітики певні, це геть не схоже на навчання. Радше скидається на шантаж, що влаштовує Путін зі своїм почтом, адресуючи ті послання не лише Києву. Тож, про що саме може йти мова та які можливі сценарії розвитку подій аналізувала Юлія Кирієнко. Ешелони російської техніки на українських кордонах. Знову танки та жива сила Кремля. Усе це побачили джерела поважного американського видання «The Washington Post». Там попереджають, слід готуватися до чергового загострення, бо на навчання це не схоже. Супутникові знімки показують, що сили російської 41-ї загальновійськової армії, яка зазвичай базується в сибірському місті Новосибірську, не повернулися в Сибір після навчання, натомість з'єдналися з іншими російськими силами біля кордону з Україною. Перша гвардійська танкова армія Росії, елітний підрозділ, що базується за межами Москви, переміщує особовий склад і техніку у бік України. В унісон із інформацією про скупчення техніки у Кремлі неочікувано заговорили про зустріч у нормандському форматі. І це після того, як місяці поспіль Москва ігнорувала будь-які пропозиції щодо її проведення. Експерти впевнені, черговим брязканням зброї на українських кордонах Кремль намагається нав'язати свій порядок денний цих перемовин. Це черговий поштовх для того, щоб примусити Україну нас з вами виконувати мінські домовленості в контексті, в якому їх трактує Російська Федерація. У Кремлі натякнули, що слід визначитись із форматом зустрічі. І заявили, мовляв, склали перелік пропозицій і очікують на відповідь від партнерів. В українському МЗС замороження цих переговорів пов'язують виключно із позицією Москви. Бо саме звідти лунають лише відмовки. Росія хоче йти на те, що, по-перше, є перша позиція. Паралельно виконується політична і безпекова частина мінських домовленостей. Вони про це чітко заявляють. По-друге, вони хочуть і схиляють Україну до перемовин з представниками невизнаних цих терористичних республік, цих організацій. Чи виліться чергове скупчення техніки на кордонах, про яке пише Washington Post, у суттєве загострення, як це було навесні цього року, експерти поки що прогнозувати не беруться. Хоча й визнають, що кількість обстрілів на фронті суттєво зросла. Українська розвідка тим часом про згуртування армії Кремля на кордоні не повідомляє. Натомість фіксує нові надходження зброї на окупований Донбас з боку Росії. Командування Збройних сил Російської Федерації протягом жовтня продовжувало нарощувати боєздатність оперативного угруповування російських окупаційних військ на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях. Крім того, для відновлення броньованої бойової техніки до ремонтно-відновлюваних підрозділів противника з території РФ завозилися танкові двигуни, запасні частини та акумуляторні батареї. Про чисельні порушення на Донбасі з боку окупантів заявляють і в ОБСЄ, попри те, що роботу місії досі там блокують. А за кілька місяців зафіксували аж 700 таких інцидентів. Її спецпредставники лише за попередню добу нарахували майже 800 пострілів, більшість із яких на Луганщині. І це вкотре свідчить про політичну гру, яку веде Кремль. З одного боку, ніби заявляє про готовність до перемовин, а з іншого просто ігнорує досягнуті на них домовленості, аби нав'язати світу лише своє бачення війни на Донбасі. Юлія Кирієнко, Спецкор 2+2. Олексій Резніков йде з посади. Віце-прем'єр-міністр подав заяву на звільнення за власним бажанням.
Резніков очолює Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій від березня 2020 року. З таким самим формулюванням посаду віце-прем'єра і міністра з питань стратегічних галузей промисловості хоче полишити Олег Уруський. Обидві заяви повинна ще розглянути Верховна Рада. Ймовірно, це відбудеться у середу, 3 листопада. І не виключено, що перелік тих, кого попросять на вихід не з власної ініціативи, теж буде. Чутки про кадрові зміни в уряді точаться давно. У вересні, зокрема, голова провладної фракції заявляв, що планують замінити кількох міністрів. У медіа від кінця минулого тижня обговорюють можливе призначення саме Олексія Резнікова міністром оборони України. Сварилися, нецензурно лаялися та навіть билися несамовито. Чимало українців минулі вихідні провели у чергах за вакцинацією. Аби захиститися від ковіду, отримавши щеплення і не відчути на собі принаймні карантинні обмеження, люди йшли до пунктів вакцинації задовго до їх відкриття і по кілька годин потім вистоювали у довжелезних чергах. Подекуди нерви у тисняві не витримували. В одному зі столичних торгових центрів, де розташований пункт вакцинації, спалахнула масова кулачна. Один чоловік спершу повалив іншого і далі вже всі гуртом бурюкалися. Жінки поруч тієї самої миті тягали одна одну за волосся. У підсумку вкололи вакцину усім. Загалом, впродовж минулого тижня щеплення зробили 1 740 000 українців. Це більше, ніж за весь червень, але питання, чому тягнули до останнього, все одно залишається без відповіді. Тим часом Мінохорони здоров'я визначилось із повним переліком протипоказань при щепленні від коронавірусу. Чиновники наполягають, людей, яким категорично не можна щеплюватися, мізерна просто кількість. Однак, якщо є медичний висновок, таку людину невакциновану не мають права усунути від роботи. Відводи від вакцинації будуть видавати сімейні лікарі. Чи можна убезпечитися від липових довідок, з'ясовувала Ірина Маркевич. Щоб вийти з дому у справах, їй треба витратити 500 гривень, аби зробити тест. Сьогодні Анастасія іде на консультацію до онколога. Я здавала тест на антиген. Анастасію сімейна лікарка відмовляє від щеплення проти коронавірусу. Мені не рекомендувала, тому що не знаю, як вчинити краще. Вона приїхала радитися з онкологом, аби прийняти остаточне рішення. Чи сумісне вакцинування у мене з таргетним препаратом моїм? Таргетну терапію вона приймає вже рік. До цього була операція, видаляли метастази в легенях. Ще раніше оперували суглоб, аби позбутися саркоми. Андрій Безносенко ретельно вивчає ситуацію Анастасії. У вас зараз немає протипоказів взагалі ніяких. Більше того, каже лікар, онкологічні хворі в зоні ризику. Їм потрібно щеплюватися від коронавірусу. Ризик захворіти у онкологічного пацієнта такий самий, як і у пацієнта, і у людини без діагнозу онко. Але ризик важкого перебігу ковідної інфекції набагато більше у онкологічного пацієнта. Щеплення онкопацієнтів Міністерство охорони здоров'я віднесло до вакцинації з пересторогою. Те саме стосується пацієнтів з аутоімунними захворюваннями та з імунодефіцитом. Це означає, що вони мають радитися зі своїм особистим лікарем та сімейним, аби зробити вакцинацію. Усі решта протипоказів розділили на постійні і тимчасові. До тимчасових віднесли гострі захворювання з температурою вище 38. Щепитися від ковіду можна через 2 тижні після хвороби. Діагностований COVID-19. Вакцинація може бути відтермінована на 3 місяці після одужання. Введення вакцин проти інших інфекційних хвороб. Вакцинація від COVID-19 має бути проведена через 14 днів. Проба з туберкуліном або аналіз крові на туберкульоз. Після проби можна вакцинуватися від COVID-19. Імунна терапія. Вакцинацію проводять через 90 днів після закінчення курсу. Протипоказання до вакцинації встановлює сімейний лікар. Він також надає висновок. І тут ніяких гарантій, чи не будуть сімейні лікарі підробляти довідки, як це зараз відбувається, сертифікатами про вакцинацію. Міністерство охорони здоров'я обіцяють слідкувати за сімейними лікарями, які будуть видавати відводи проти щеплень, аби такі діагнози не розросталися у геометричній прогресії. Тому що насправді в країні не більше 2% людей, які дійсно мають медичні протипокази при вакцинації від коронавірусу. Є певні ризики, що можуть і фальсифікуватися такі довідки. Ми сподіваємося, що в найближчий час, можливо, будуть вже і електронні рішення,
завдяки яким ця процедура буде безпечною з точки зору фальсифікацій. Однак, якщо і справді є медичний протипоказ, довідка про відтермінування вакцинації не стане документом, який відкриває двері громадських місць у червоній зоні. Однак таку людину не зможуть звільнити з роботи, якщо мова йде про категорії громадян, для яких щеплення є обов'язковим. Наприклад, вчителі. Якщо такі абсолютні протипоказання є, людину не буде відсторонено від виконання її обов'язків професійних. Єдиним абсолютним постійним протипоказанням до щеплення є анафілактична реакція на першу дозу вакцини. При цьому лікарі розвінчують міф, що не мають щеплюватися від коронавірусу ті, хто мали алергічні реакції на вакцини від інших інфекційних хвороб або страждають на алергію. У Дніпрі зібрали алергіків, які боялися вакцинуватися. Я запутався, так сказати, в своєму рішенні. Усім пацієнтам зробили ретельне обстеження, і поруч з кожним щепленим чергує реаніматолог, який може врятувати на випадок алергічних проявів. Препарати, які приміняються при реанімації, це повна мобільна. Тут я спокійно себе чувствую, знаю, що тут є реанімація, є. Тут щепили 53 людини, які панічно боялися щеплення і думали, що мають протипоказання. Однак жодному алергіку допомога реаніматолога не знадобилася. Ірина Маркевич, Ольга Павловська, Іван Павлович, Олександр Куліш. Спецкор 2+2. Генеральне прибирання від вулканічного попелу на іспанському острові Ла Пальма. Десятки тисяч людей заходилися очищати свої будинки та подвір'я від вулканічного попелу. Через сильні вітри, розповідають місцеві, намило тонни попелу просто. До Дня усіх святих замітли взялися, як бачите, навіть черниці. Підмітають вони вулканічний попіл на місцевому цвинтарі. Вулкан не стихає, там вже шостий тиждень поспіль. Евакуювати довелося понад 7,5 тисяч людей, а товща лави подекуди сягає 40 метрів. Під нею поховано вже понад 2,5 тисячі будинків. Лава вкрила майже 1000 гектарів території. Та найгірше. Пекельний Кумбрев'єха і не думає заспокоїтись. Запальні вечірки для людей від роботів. Такою вже є реальність. Популярні у мережі роботопесики цього разу пританцьовували, затягнули один з хітів Rolling Stones. І вийшло точно не гірше, ніж у найкрутіших рокерів планети. Ну, от, власне, так, хвацько роботособаки від Boston Dynamics запалили танцем, підспівуючи відомий хіт ролінгу 81-го року «Start Me Up». При цьому рухалися так професійно, що вражені користувачі мережі відзначили, жовто-чорні пси змогли перетанцювати відомий танець Мікі Джаггера. Для повної імітації гурту Rolling Stones одного робота всадили навіть за барабани. Як виявилося, відео розробники виклали в мережу не заради хайпу. У такий оригінальний спосіб вони приєдналися до привітань учасників Rolling Stones, які цей хіт вперше на великій сцені виконали рівно 40 років тому. Тим часом народні депутати хочуть посилити кримінальну відповідальність за підробку документів про вакцинацію. Відповідний закон, проект закону розглядатимуть уже завтра. Для тих, хто користується підробкою, крім штрафу, світитиме ще й 2 роки обмеження волі. А от тим, хто виготовляє або ж розповсюджує фальшивки, 3 роки буцигарні. Автора фейкового застосунку Дія за грати ж не кинуть. Але ще до рішення суду його вже чекають виправні роботи. Спокутувати провину він буде у Міністерстві цифрової трансформації. Як перевиховати хакера, заходилися у позасистемний спосіб, у фарбах розповість Інна Боднар. Містечко у Запорізькій області – Вільнянськ. Тут є 2 виправні колонії, і тут живе юнак, який підробив застосунок Дія. Його звати Владислав, і йому 21. Удобства ніякого немає, заведення теж, ну, мінімально, можна так сказати. Так він розповідає про своє містечко, у якому закінчив 9 класів. А потім хотів стати тренером, пішов учитися в коледж на фізичне виховання, однак передумав і почав працювати різноробом. В Польщі працював, ну, криші накривали. Потім приїхав, все, потім перейшов вже в ІТ. Комп'ютерної науки навчався самостійно, дивився відео та читав книжки. Головно робив рекламу, а підробив Дію заради жарту. Я, тобто, не торопився швидко його робити. Тобто, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, десь тиждень, так.
Фейковий застосунок зовні дуже схожий на справжню дію. Із нього, щоправда, доступу до жодних реєстрів не було, але була можливість створювати і редагувати документи, наприклад, виправляти вік у паспорті. Свою розробку спершу й рекламував як можливість неповнолітнім купувати алкоголь та цигарки. Як би це сказати? Владиславу важко пояснити, чому у своїй псевдодії згодом ставши робити псевдоковід-сертифікати. Правоохоронці досить оперативно вирахували хакера. Ми кажемо, слухай, а ти вакцинувався? Він каже, вакцинувався? Каже, так а на що ти це все зробив? Він каже, в мене сплинув термін дії сертифікату, а мені, каже, було облом виходити з дому. Що хлопець розумний і раніше не придягався до відповідальності, про хакера із Вільнянська кіберполіція Запоріжжя доповіла керівництву у Києві. Тут вирішили, парубка до того, як покарати, слід перевиховати. Ти розумієш, що ти накоїв? Що типу, ці люди можуть бути хворими, вони можуть заразити сотні інших людей. Каже, розумію. Каже, так як тепер виправляти? Як стерти тепер цей застосунок, фейкова дія? Каже, це неможливо, я його дуже добре захистив. Ми кажемо, як це неможливо? Накосячив, розпетлюй. Хлопця повезли до міністра цифрової трансформації, а там уже запропонували виправні роботи пройти у них і розхльобувати те, що заварив. Одним з його перших завдань є розробка різного дизайну соціальної реклами у підтримку вакцинації та проти вживання алкоголю молоддю. У Мінцифрі Владислав 2 місяці працюватиме на волонтерських засадах. А якщо справді сподівання, то його ще можуть взяти й на роботу. І житлом, каже, йому пообіцяли допомогти, а на харчування він і сам собі заробить. Займатися своєю діяльністю мені нічого не мішає. Ну, понятно, вже не кримінально. Тільки з цілею допомогти людям. За підробку дії його все ж судитимуть. Світить або обмеження волі, або штраф. Псевдододаток парубок продавав по 100 гривень. Його встигли купити 600 людей. Покупців, обіцяють правоохоронці, теж розшукають і покарають. Інна Боднар, Яків Носков, Спецкор, 2+2. Гатять і вдень, і вночі з далекобійної артилерії, мінометів та бомбардують з повітря. Підпригнула аж хата, підпригнула. У гранітному на південному відтинку передової нині вдень тишу знову розірвали потужні вибухи. Мчати понад 50 від сьогодні не варто, вийде дорого. Ще до заміни шин на зимові правила дорожнього руху по всій країні перевели на піврічний холодний стандарт. Російська дезінформація – найстрашніший кошмар цьогорічного Геловіну. Американське посольство в Україні оприлюднило кумедний ролик до всесвітньо відомого свята. That's those reports you asked for. Ah, cool. Thanks. What's it about? Russian disinformation? Ooh, scary. Наглядно, дуже дотепно, головне цілковито зрозуміло. На відео, як бачите, чоловік в костюмі білоголового орла, який є символом Сполучених Штатів, приходить на роботу в посольство і вручає звіт своєму колезі з маскою ліхтаря Джека. На питання, що всередині, орел дає відповідь – російська дезінформація. У відповідь чує, що то справжнє жахіття. 7 цивільних будинків у прифронтових селах на Приазов'ї пошкодили московицькі окупанти під час обстрілів лише упродовж вихідних. І лише дивом там минулося без жертв. Просто в день, коли знімальна група Наталі Нагорної працювала у Гранітному, окупанти з безпілотника скинули на селище ще й міну. Саме там нині найгарячіша ділянка між тим таки Гранітним, яке повністю контролює українські військові, та сусідньою Старомарівкою, що у буквальному розумінні перебуває між двох вогнів у так званій сірій зоні. Життю там 8-й рік перешкоджають ворожі атаки, невизначеність, а тепер ще й червона ковідна зона. Населений пункт Гранітне, село, про яке ви, ймовірно, чули у зведеннях операції об'єднаних сил. Це Приазовські степи. Тут раніше дійсно добували граніт. Зараз із заробітків залишилося переважно сільське господарство. Поля, куди око докине. І все це добре видно бойовикам. Ну, небезпечно ця вся повністю зона. Противник часто застосовував протитанкову ракетну зброю. Вони уражали, наприклад, автомобіль саперів. Вони стріляли по позиціях. Ракети прилітали з сірої зони села Старомар'ївка. Ще до війни дістатися із населеного пункту Гранітне до Новомар'ївки було надзвичайно просто. Туди веде хороша асфальтована дорога. Щоправда, зараз вона закінчується ось тут.
Тепер дорога погана і пішохідна. До селища Старомарівка із нього люди насправді продовжують ходити. Єдиним можливим шляхом – ось цією стежкою через кладку, через річку Кальміус. Наразі це 130 людей, які мають спецдозвіл, серед них і діти. Ходить шестеро дітей, матері їх водять в школу. Ну, на зараз, поки їхні походи в школу припинилися. Заважають і артилерійські обстріли Кальміуса, а тепер ще й дистанційне навчання. Власне, до самого селища Старомарівка ще 3,5 кілометри, які потрібно долати пішки. І офіційно ця територія вважається сірою зоною, тобто нічийною. Український «Байрактар» виявив поруч із Старомарівкою артилерію, трохи вгамував бойовиків, і дорослі люди з сірої зони знову вимушені йти. Нічого не стріляють, я от спокійно йду. До самої обстріляної річки повертаються рибалки. Михайло ходити змоги немає, їздить, бо це хобі, знімає стрес. Тут наскільки безпечно знаходитися? Ну, як бачите, ви тут знаходитесь, і ми знаходимося. Як говориться, на парковій вишці. Незвісно, коли воно буде прильоти. Кілька прильотів артилерії перетворюють будинки на приблизно однакові купи мотлоги. Єдине, що дивує, вже 8-й рік поспіль, як посеред цього всього іноді примудряються виживати люди. Ну, вижили, в підвалі сиділи. Як я ще можу вижити? Всі в підвалі сидять. Пан Костянтин теж з цього кутка гранітного. Підпригнула, аж хата підпригнула. Він не встиг зібрати останній в сезоні врожай огірків. Снаряд впав в теплицю. Ну, сидимо, молимося, да й все. Таких ударів по місцевих не було останні 4 роки тут. Але Костянтин – оптиміст. Ну, може не будуть, може щось комусь дадуть чортів. Ну, а що не так? З Приазов'я Наталя Нагорна, Олексія Савчук та Микола Головко. Спецкор 2+2. Шанс вижити у світі майбутнього. Британські механіки знайшли спосіб зберегти класичні авто на дорогах країни. Вони перетворюють старі дизельні машини на електромобілі. Працюють у своєму гаражі, у Вельсі. До кожного клієнта, кажуть, мають особливий підхід, бо певні, що машина не викидатиме шкідливого СО2, на неї буде попит серед водіїв, що переймаються змінами клімату. До всього, у старовинних авто майстри не лише міняють двигун, а й опікуються кузовом. Серед улюблених робіт майстерні – класичний мікроавтобус Volkswagen, який нині їздить дорогами Вельсу і охоче катає як власників, так і зацікавлену проєктом пресу. Знижуйте швидкість. Єдиний швидкісний режим для всіх автівок від сьогодні максимум 50 км за годину. На 7 ділянках у столиці, зокрема, де було дозволено влітку їхати 80, за ніч мали прибрати відповідні знаки. Які ще нововведення з'являться на українських дорогах у осінньо-зимовий період, вивчав Антон Страшко. Знаки швидкості 80. Десь їх зняли ще відночі, десь дорожники їх знімають зі стовпів. І зранку від сьогодні єдина дозволена швидкість у Києві – 50 км за годину. Вже кілька років поспіль дорожники змінюють дозволену швидкість саме 1 листопада через погіршення погодних умов у зимовий період. До цього розігнатися до 80 можна було, зокрема, на Набережному, на Дніпрянському та Столичному шосе, проспектах Бажана та Шухевича та ще на кількох ділянках, де є по кілька смуг і відсутні наземні переходи. Деякі водії, на чиїх очах сьогодні демонтують знаки, кажуть, 50 – це заповільно для магістралей. В таких трасах 50 нереально. Ну, взагалі невозможно. Деякі все ж ладні погодитися зі змінами. Ну, правила є правила. Треба придержуватися. Їхати швидше дорогами Києва знову 80 дозволять вже навесні 1 квітня. І якщо знаки швидкості сьогодні у столиці демонтують, то нові дорожні вказівники ось-ось з'являться по всій країні. Урядовці оновили правила дорожнього руху. Ми їх просто додали тими фразами і термінами, які наболіли і напрацювалися за останні роки. В Укравтодорі пояснюють, невдовзі на дорогах з'являться нові знаки і для електромобілів, і для вантажівок, і для пішоходів. Але найбільше змін стосується велосипедистів. Додавалося визначення велосипедна смуга, велосипедна доріжка, велосипедний переїзд. В окремих випадках виділено велосипедну смугу саме в місці розташування смуги для громадського транспорту, що також є ноу-хау. Тепер, якщо буде встановлений знак, не лише пішохідний перехід, а й велосипедний, водій двоколісного зможе переїжджати дорогу, а не катити транспорт, як зараз. Також водії побачать нову розмітку про заборону паркування, місця зупинки трамваю чи попередження про лежачі поліцейські. Ось, наприклад, бачите, як позначається так званий лежачий поліцейський пагорб. Тобто вже буде розмітка до і після.
пагорба. А ось пішохідні переходи на жвавих дорогах обіцяють робити діагональними, щоб пішохід не йшов прямо і був змушений повертати голову у бік руху транспорту. У поліції кажуть, правила змінили, щоб привести наші норми у відповідність до міжнародних і додати українські напрацювання за останній час. Це якесь ноу-хау виключно для нашої держави. Навпаки, ми приводимо наше законодавство і нашу сферу регулювання безпеки дорожнього руху до тих правил і канонів, які вже є в європейських країнах. І таку розмітку, такі знаки також можна там побачити. А от що поки залишається незмінним, то це штрафи за порушення правил дорожнього руху. Антон Страшко та Павло Борисько, Спецкор 2+2.